Я не знаю.
А не махайте прапом, діти сюди махайте, на що ти прапор десь взяли? Діти знакути, махайте ним. Він тут потрібен. Давай!
Ну,
Корпус, який
Надо
А не рухай його, блядь, ти спиною хреженя. Охера, блядь. О, блядь. О, блядь. О, А мы вообще не Але витягнули. Але. А то вже я не знаю. Тут я такий буде. Це все видовжено. Як тут про нас? Ні. Дуже, ви були, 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 ви
Я
Yeah.
Я ж не знаю, що це.
за його, я його ж спасаю. Стою за його. Я стою. Ти його забив. Зараз Люди приходять, тренуються, грають. Я не проти. А що не проти? Говоріть в очі, блядь. То мені прямо, не їм, блядь, не друг. 50 тисяч, щоб для тебе мало. Люби, блядь, що за такої гроші. Що я вам пику? Не зайомлю. Ти не побувай. Говоріть мені в очі. Що вам, блядь? Що не буду? Що, ой, я щось сказав? Бо я не чув, мені не говоріть. Мені не говоріть. Я кажу, до тебе, Ганка, яка за мене, щоб був гірше. Що? Добре, у вас тут були, що хто знає, я не розумію причини. Що? Ні, що я не розумію, що ви сказали? Я вже сказав, нахуй тут три команди грають, ну дві команди. Сказав? Ні, я сказав! Три команди, так? Я роблю такі грати, що тут воля на жизнь. Я знаю, я присутній тут дитинство, ставив, не вчи мене, блядь, і не розказує. Я не кажу персональну тиру, я знаю історію. Ти не говори за мене? Я не за тебе, я сказав до вас. Хочете говорити, говоріть. Володь, тепер скажи персонально, скажи, бо тепер по вас. Що тут дві команди грають, говорили? Сказали, Олександр Майкл, сказали, що збирають дві команди. Добре, за тиранику так? А як ви мені грали на сухові? Знаєте, ви зараз тут сухові, щоб я брати двори, я помогти на сухові. Мати мов? Ну ти хочеш за тебе сказати? Бо їм не дворі хочеш. Ну ти патріотчина? Патріотчина. Ну що ти не грали? Я не був патріотом, я б не брав гроші. Я сказав, ні, я з вами. Коли мені підходить? Дай руку, Давай забудемо, чи убрати? Нічого не буде. Що? Що я сказав, що великий дякую за стадіон, так я вам поговорив. Поговорив? Здорово! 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 Здорово!
Нічого, Thank you.
Я
Я же не попал, я же не попал.
я тобі зараз кажу, я сам знаю. Давай, синок! Я не забігаю. Ви вийдете на дарку забуду? Я не забігаю. Ви бачите? Я ж кругу. Молодець! Хочу завтра ставити, я після раз на роботі. Та ви всі самі скройові, Я не знаю,
пане. Сам Ролько. Бачите, бачите, фігура! Ну, гарно ж не, гарно подався. Дай вера! Дай вера!
Заднього ж, заднього, заднього. Ставлю сюди. Ставлю сюди.
нормально вже. А я
Я приїду так само, я став говорити, що в нас так само грає. Будемо грати всі чотири команди. Сам,